Так. Відбулася друга передача коштів. Було встановлено, що саме особа, якою вимагалися кошти за вказівкою, положила кошти це місце в сумі 8 тисяч гривень. Беремо вказані грошові кошти. Перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Бачите, так? Так. Кошти де знаходяться? Бардачки і оці. Скажіть, будь ласка, де ви казали знаходяться кошти? Підскажіть. Під сидінням знаходиться в чорному. Да, під сидінням, якщо ви це двигаєте, то саме. Ось тут, да? Сумочки. Скільки? Там 15500. Я говорю, це сьогодні... 15500 в якій валюті? Долари США. Долари США. І гривен где-то в этой сумочке порядка 6 тисяч гривен. Які важно дивіться. Тут пакети не відповідають. Що розуміється? Там що? Ага, там написано, що я собі вже йду. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Також грошові кошти, які знаходилися в підлокотнику. Купюри номіналом по 1000, по 500 гривень. Тату, сума можете? Около 50 тисяч. Около 50, так? Так, і також в підлокотнику знаходяться грошові кошти. Долари США. 6, 27, 28, 29, 2900. Тут? Тут около сотки. Около сотки чого? Гривень. Так, це що? 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110 тисяч гривень. Купюрами по 1000. Так? Погоджується? Помочне. Що тут? 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. Купюри номіналом по 500 гривень. 1000, 2, 3, 4, 5. Вилучаємо кошти, флешки, банківські карти, дорогоцінні камні. Да, да. Ну, так, то, що ми прорахували. Конверт, долари, каміння і гривні України. Слідчими управління з розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції за оперативним супроводженням управління стратегічних розслідувань у Вінницькій області та процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито начальника відділу Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області під час отримання ним неправомірної вигоди. Установлено, що начальником одного з відділів Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області запроваджено злочинну схему з систематичного вимагання та отримання у фізичної особи підприємця цієї області коштів щомісячно за безперешкодне здійснення ним господарської діяльності, яке виражалося в непроведенні постійних перевірок його господарської діяльності та ненарахуванні штрафних санкцій. Крім того, посадовець агітував цього підприємця офіційно не працевлаштовувати працівників в своїх магазинах та не оформляти касові апарати і, відповідно, не сплачувати кошти до державного бюджету, а сплачувати йому на те, щоб він не проводив ці перевірки. А в травні 2023 року вказана службова особа отримала неправомірну нагороду, обумовлену 8 тисяч гривень від вказаної фізичної особи за непроведення перевірок щодо нього. Під час таких зустрічей йому було декілька посадовець консультував і розповідав, як той повинен діяти, да, і яку допомогу, яким чином він буде забезпечувати непроведення перевірки щодо нього. Під час
чергова передача чергового траншу вказаної службової особи. Він був затриманий. Кошти, які надавалися у якості неправомірної вигоди, були вилучені. Крім того, обшуки проведені за місцем проживання, місцем роботи та автомобілі. Вилучені мобільний телефон, флешки, кошти, документи. Примітно, що під час обшуку його автомобіля, який був, до речі, поруч місця, де затримали його з цими коштами, виявлено та вилучено значну кількість конвертів, пакуночків, де були різні суми коштів. І загальна сума цих коштів складала понад 18 тисяч доларів США та 175 тисяч гривень. Наразі вказаній особі пред'явлено повідомлення про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, за що передбачена відповідальність до 10 років позбавлення волі.